Трамп і Кім Чен Ін зустрінуться в елітному готелі Капелі на острові Сентоса в Сінгапурі. Він розташований на південь від головного острова Полауа Уджонг і з'єднаний з ним мостом. Обоє лідери вже неодноразово скасовували цю зустріч. Втім, згідно останніх даних, вона таки відбудеться. Дональд Трамп щоденно радиться зі спеціалістами щодо перемовин, а делегація зі США вже приїхала в Сінгапур, щоб ретельно підготуватися до історичної події. Влада країни обмежить пересування у повітряному просторі на час саміту з 11 по 13 червня. Правоохоронці кажуть, це задля підтримки національної безпеки. Російський стрижень в Молдові, президент Молдови, Ігор Додон вважає, що відібравши у російської мови преференції перед іншими у державі, держава зробила помилку. На його думку, російська була певною мовною опорою в Молдові. Він звинувачує демократів у недалекоглядності. Вони зробили велику стратегічну помилку, відкрили скриньку Пандори, визнали таким, що втратив силу рамковий закон, який встановлював основу функціонування мов. Залишилося тільки декілька уривків в інших законодавчих актах, але основа стрижень, на якому все трималося, анульований. У понеділок головний суд Молдови анулював закон про міжнаціональний статус російської мови. Інших п'ять законів щодо мов нацменшин, які ліберальна партія хотіла відмінити. Суд не скасував. У Сполучених Штатах Америки хочуть скасувати традиційний конкурс бікіні на конкурсах краси. Про це в ефірі американського каналу ABC заявила голова опікунської ради конкурсу Гречин Карлсон. За її словами, нині в Америці стартує нова ера без бікіні. Тепер членам журі не потрібно буде оглядати напівоголених дівчат, щоб з'ясувати, яка з них заслуговує на титул Міс Америка з 2019 року. Організатори сфокусуються на інтелекті дівчат, їхніх сферах зацікавлень та соціальній активності.